Орки зі всього світу жаліються та ниють. Русські – це люди третього сорту. Ми з ними не работаем. Я відправив дікпік в ДНР. Такое вот что-то вот огромное вот. Я увидел, это просто, я не знаю, я там скакал от радости. Реально, мне очень понравилось. Та Білгород знову не може заснути. Сидим дома и пытаемся существовать. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Королева Андрієвська. До речі, чогось не зростають в неї підписники. Дивно. Може, їй треба їхати через якийсь тунель та розбитись там? А ні, то виключно для принцес. 16,7 тисяч читачів. Дорогі мої, я нахожусь в магазині. Гераклав, який знаходиться на Ілліча 7. Я зрозумів. Хулі ти смієшся, Діма, не смійся, я зрозумів. Вона працює в цьому магазині, вона продавчиня в цьому магазині, вона королева цього магазину, вона постійно, вона на цьому Ілліча 7. Перший Донецьк, Ілліча 7 проспект. Вона в тому самому кутку, де нещодавно продавались колосальні грильяжі. Колосальні брильянти. Акція на шарикові ручки. Шарикові ручки. Хочеться набрати їх побільше. Я, може, за 10 років одну не списав. І я хочу представити вам товар дня. Обратите внимание. В упаковці 12 ручок. І упаковка стоїть 180 рублей. Це не вона пластирі продавала в метро раніше. Упаковки 10 штук. Поэтому у кого есть острая необходимость вот в таких предметах канцелярия, магазин вас ждет, очень доступные цены, приобретайте, хватит надолго. Коли немає ручки, треба щось записати, я навіть не знаю. Візит косметологу. Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, моя любимая. Це перевірка на епілепсію. Я можу і не пройти, вибачте. Прийшла к косметологу. Ну, Діма, я наче під МДМА записуюсь. Наша програма не радить вживати наркотики. Ви у мене постійно спрашиваєте, хто мій косметолог і больно ли колоть губ. Я знаю, що це з ним. Її намазали, типу, обезболюючим спеціальним кремом, щоб, типу, не так сильно було колоти. Судячи по площині, яка вкрита цим кремом, немає жодного місця, яке не торкнеться голка цього косметолога. Оце золотий клієнт. А от, і второй, значить, момент. Сьогодні листаю TikTok. Натрапила на цей ефект. Він дуже... І... Значит, пишет там какой-то неудачник. Я написал. Вот, берет мои видео, украл наглым образом, значит, мои видео со страницы. Наглым образом. Стибрил. Своровал. Вот, и говорит, вот там с нее кто-то смеется. Так вот. Что сталось, блин, королева? Так вот, по поводу смеется. Запомните, смеется тот, кто смеется последний. А вот последнее слово будет за нами, запомните это. Последнее слово съела корова. А второе не успела, потому что завалила. Так что, неудачники, завидуйте нам молча. Я останній сміявся, ясно. Я вважаю, що не гоже оцей королеві в такому вигляді виходити до своєї челяді. Тільки якщо ти не королева ДНР, боже. А ми дивимося сторіс далі. Це Олексій. Йому 36, він дуже любить бути стильним та стежить за трендами в моді. Але ось біда. Багато брендів, які полюбляє Олексій, недоступні в Україні. Але що, як ми скажемо Олексію, що тепер в нього є можливість отримати новинки від улюблених брендів, не виходячи з дому? Що?
Що? Не виходячи з дому? Як таке можливо? Ого, підходить. Так швидко прислали? Класні кольори. НП Шопінг. Олексій користується сервісом НП Шопінг і замовляє товари з Європи та США зі знижками. Це так легко. Я просто роблю замовлення на сайті. В полі адреса ввожу дані сайта НП Шопінг. Не забуваю про свій промокод на знижку дурнів. Додаю відправлення та трекінговий номер на сайті Air Nova Global. Він же НП Шопінг. Васильєв, 1993. А обов'язково писати рік випуску машини, з якої сфоткався? Мені 30 лет, блін. А він це вказав? Так. Так він зазначив рік народження, потім ще раз написав. Це знаєш, що я помітив? Невеличкий офтоп. Значить, наш дружочок, мій друг, Вова Дантес, співає пісню «Мені вже 20», потім співає пісню «Мені вже 30», а зараз в нього завтра виходить просто фантастичний суперкліп, який зняла Таню Муїньо, яка знімає кліпи просто всім світовим зіркам, типу як Вікенд. Яка називається «Я залишусь молодим». І я такий, Вова, а фокус на віці, ну, нормально? Ти тільки про це будеш співати? Ознаки старіння, воу, на обличчі ніколи не будуть. Вова, забирай. Раптом ви набачили цей кліп, перейдіть, це шедевр. Реально, Вова дуже сексуальний. Дівчата думають, що він сексуальний. Я думаю, що він через те, що він так схуд, він трошки як хворий виглядає. Вова, набирай назад. Отже, Васильєв, 182. 2000 читачів, ось, в рази, в десятки разів більше, ніж у королеви. Чи можемо ми вважати його королем ДНР? Думаю, що так. Євгеній Васильєв, мені 30 лет, відео-привєт і відео-поздравлення, реклама. Діма, чому ви не замовите мені відео-привєт або відео-поздравлення? Я от не розумію. Будь ласка, моє скоре день народження. Рона, я пам'ятаю, времена були, поняли? Євгеній, давайте трішки більше інформації, перш ніж перепитуєте, чи поняли. Ви принижуєте свою аудиторію таким чином. Поняли, ну это после 5 класса, да, деда, когда я перестал учиться, ну я просто понял, что для меня учеба, то есть это вообще ничто, то есть... Можно было не зазначати, це видно, я думав, що трошки раніше це сталося, насправді. Учеба, то есть это вообще ничто, то есть, ну оно мне не надо. На тот момент уже понял. Він взагалі виглядає так, наче в 5 класі він йшов додому зі школи в Донецьку, його вкрали цигани, і його виховав кінь. І він саме тому живе як підтвердження приказки дарюному коню зуби не смотрить. Было время, что да, директриса говорила, вот Василию ничего не добьется там и в жизни тебя там ждет там. Ой, яка прозорлива жінка, так. Василию ничего не добьется там и в жизни тебя там ждет там только плохое там и на учет хотели поставить. Вот моя школа. Це ж хіт. У Моргенштерна. Це в нього таке щось було. Да? Да. Його з університету вигнали, і він такий потім, коли став там цим мільйонером, десь там на яхті, такий, все, університет. Татьяна Івановна, нічого взагалі в житті не добився ні разу. Коли ти підіймаєшся на олімп життя і хочеш з цього п'єдесталу, з власного автомобіля, плюнути на всіх тих людей, хто в тебе не вірив, протри перед тим скло, щоб воно трошки епічніше виглядало. Родна, я, коротше, їздив в аеропорт, поняли? Ми це відео з сімейного чату якогось. Такого він батьку, може, записує своєму. А прикинь, кажуть, що за генетикою син в більшості випадків вище за батька. Просто подумайте про це. Сидел в аеропорті, ви поняли. Увидел самоліт, і мені там багато говорили, типа, вот, видно не буде, там ще щось. Не, ну добре, що ти їм не повірив. Ні, ну реально, він, бачите, в нього є чому повчитись. Він йде своєю дорогою, він впевнений собі. Я поїду в аеропорт і увижу самоліт там. Я увижу, я вірю, я смогу. Ні, зазвичай в аеропортах це дуже рідкий випадок, коли видно літак. Вони їх ховають, вони там з-під землі десь вилітають. Увидел. Оу. Я объехал, получается, там с другой стороны. Поняли? Ну, бля, какой же это кайф.
такие впечатления, блядь, они огромнейшие. Ну, я думаю, що для нього і досить стандартні речі здаються великими. Уявляю, коли він вперше побачив тролейбус. Огромний, поняли? В жизни никогда самолет не видел, вот вблизь, поняли? Никогда в жизни. Получается, когда в Донецке был аэропорт... А что сталося в Донецку? Просто цікаво. Реально был аэропорт, я прилетал в него купу разів. Куда он подівся? Может, твои кончені друзі? Його. Ми побудували новенький аеропорт. Нагадаю, не просто так, а була мета. Наша країна, тільки вдумайтесь, разом з Польщею проводили Євро-2012. І задля того не просто ми проводили, що от беріть нас такими, які ми є. Так, у нас тут бідненько все сіренько, якось вже проведемо просто... Ми збудували, здається, в 4 містах: Харків, Львів, Київ та Донецьк. Нові стадіони, нові аеропорти, нові готелі, нові траси з'єднали ці міста. Просто уявіть масштаб, в якому ми жили. Ну це фантастично. 4 міста зростали. А ще, якщо я не помиляюсь, були так звані типу міста-сателіти, які не приймали матчі, типу як Дніпро, але там теж щось будувалося інфраструктурне під це. І потім дружочки оцього, блін, гнома, я не знаю. Не хочеться гномів ображати. Гномі вони такі кремезні, невисокі, але йдуть собі, добувають там копалини. Коротше, оцього полуорка, дружочки, прийшли. Новенький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва. Ось вам фотки, як він виглядав. Це був мій найулюбленіший аеропорт. Был аэропорт, и я туда, ну, как бы никогда не ездил, да, и маленький просил, как бы, мама с папой, то есть, ну... Что маленький был? А его в киндер-сюрпризе нашли. Просто, когда собирали, детальки какие-то загубились. Маленький, каже, когда был. Я впечатление, эмоции получаю от этого, когда, да, такое вот что-то вот огромное. Скину его фотку своего члена. Такое вот что-то вот огромное вот. Я увидел, это просто... Мы уже можем на реакцию подивитися. Такое вот что-то вот огромное вот. Не наближайся. Я там скакал от радости. Реально, мне очень понравилось. Да, ясное дело. Вообще обалденно. Вчера ездил на Москва-Сити еще тоже, и там здания настолько высокие, что из-за тумана не видно крыши даже, поняли? Настолько все красиво. Я эти, ну, здания видел только, да, там на Ютубе, вот. А вчера смотришь, вот, да, это все вживую, своими глазами, и, ну, поверить не мог, то, что вот действительно здесь уже, то есть это не запустил, да, там YouTube и смотришь, да, и, ну. Він настільки хорош в цьому своєму дебілізмі, що мені дуже часто нема що додати. Причому він з Донецька. Я розумію, коли люди виросли в селі в якомусь, все життя там прожили, ну так вже сталося, там ніколи там не виїжджали за райцентр, за район свій, умовно. І там приїжджають десь в столицю або велике місто, і там дуже дивуються. В Донецьку там все нормально було. Там були великі будинки, аеропорт, проспект. Там більш ніж мільйон людей. Ну це, блін, ти навіть за світовим рівнем велике місто. Не кажучи вже про український рівень. Я думаю, що Харків і Донецьк – це найбільші міста після Києва. Донецьк, може, і найбільше. Дуже все красиве таке, правда? Обалденно. Ні, ну звісно, коли ти живеш в реальності, де відкриття автомату, який набирає воду, це у нас було, все ще трапилось випуск чи два тому. Це подія. Ну звісно, після цього ти побачив, він будинок і такий вау. Купуц. 4630 читачів. Теж не підписуються на Купола щось. Людинка займається нерухомістю і рекламою зупинок Донецьку. Вот он, знаменитий бургер із Донмака. А, зараз, секундочку. Попробувати його можна. Це гост-бургер? Чому там немає нічого? Там тільки хліб? В ексклюзиві тільки на Донбасі. Мені дуже подобається дивитись не на передній план, коли ми дивимося ці відео, а на все, що відбувається позаду. І ось плакат «Єдинство народу сіла страни» поістріпався. Втратив трошки кольорів, вже, мені здається, не настільки актуальний. 85 рублів! 85 рублів!
Скільки? 85 рублей. Что ты на это скажешь, Рональд Макдональд? Це скільки? Донецьких рублів? Чи у них вже спільні там рублі? У них були ж свої якісь рублі. Свої рублі? У ці з монополії. Так, 85 рублів в гривнах. 36,16. Насправді дуже цікаво, це окрема така спроба паразитувати на інфраструктурі Макдональдса. І вона була зроблена раніше, ніж всім відомо вкусна точка. Що сталося для тих, хто не в курсі? Сепаратисти захопили частину українських територій, і на цих територіях існували Макдональдси. Я був ще супер малим, я не знаю, може років там 7 або 10, думаю 10 десь. Ми їздили в Донецьк, в Макдональдс з Маріуполя. Потім він в Маріуполі відкрився, потім, коли Донецьк захопили, то в Маріуполі він зачинився, бо він інфраструктурно був прив'язаний до Донецького. Отже, в Донецьку їх було кілька, я думаю, що мінімум там 4-5 Макдональдсів було, і вони їх захопили і створили з них Дон Мак. Досвід показує, що вкусна і точка, що Дон Мак, ось вони не можуть. Вони беруть всі ті самі інгредієнти, ті самі обладнання, ті самі приміщення, навіть дизайн зберігається. А вкусна і точка схожий дизайн? Нагадує, так? А, упаковка, так. Тут навіть назва Дон Мак, здається, вони навіть зберегли оцю буковку з Макдональдса. Але продають суто лайно. Просто подивіться, як це виглядає. Я при всьому його причмокуванні, при всьому його приплямкуванні, при всьому його бажанні продемонструвати, що це щось смачне, не обманюєшся, не віриш, що в них вийшло. І чому ми загострюємо на цьому увагу? Цей приклад можна поширити на будь-що в цих молодих республіках. Все, що вони намагались зробити, все перетворилось на Дон Мак. Все, що було колись гамбургером, зробленим за світовими стандартами якості, смаку, свіжості і таке інше, все перетворилося на банальну булку з котлетою, яка навіть, не намагається виглядати привабливо. Не намагається. Все, на жаль, все це сталося з Донецьком загалом. З любов'ю із Донецька. Він ще такий, як із комікса. Оцей, типу, шут припівала якихось антигероїв. Тут все супер, ха-ха-ха. Знаєте, як, я не знаю. Він наче персонаж зі сказки «Чарівник Смарагдового міста». Дуже хотів мізки. Не йди туди! А по фону дуже видно, як Україна 10 років бомбить Донецьк. Ох і бомбить! Ой-ой-ой-ой-ой! Все в рвинах! Ой, жодного живого місця нема! Єдине, про що я думаю, як би класно було, якби цей бургер став йому поперек горла. Стоні Айленд. Стоні Айленд і Тоні Пепероні презентують. Стоні Айленд уже в Донецьку. Шановні, прочитайте ще раз назву цього бренду. Якщо ви, як і купул-купус, вирішили, що це Стоні Айленд, вам треба підтягнути англійську мову. І саме для цього хочемо вам порадити звернутися в онлайн-школу англійської мови EnglishDom. Бо там заняття відбуваються в онлайн, підручнику і індивідуально. Тож переходь за QR-кодом на екрані або за посиланням під відео. Вивчай та опануй мову вільного світу разом з Engliждом. Смотрите, в сером цвете она великолепна. То есть она легко просто вот так тут носится. Так, я постійно стикаюсь з цими проблемами. З куртками дуже важко носяться. Нарешті хоч щось. Шановні, саме час поставити закусінець до гри цьому випуску та підписатись на канал. Щось ви не підписуєтесь. Підписуйтесь, шановні, швиденько. Діма Бетон. 224 читачі. Діма Бетон – це брат, відчавшися з минулого випуску. Значить, я це запам'ятовую. У мене буває таке, я приходжу десь в якийсь бар, і підходить якийсь хлопець і каже: «Льох, привіт, що ти там? Як з минулого разу, як догуляли?» І я щось відповідаю по інерції, геть не пам'ятаю, хто це. А хто такий Діма Бетон? Будь ласка. Друзі, ну це жесть. Він знову тут! Чому вони знімаються в одних тих самих локаціях? А що, якщо ДНРівських блогерів не існує? Це все студія. Мосфільм Продакшн. Штучний інтелект. Штучний відсутній інтелект.
Друзья, ну это жесть. Помните песню у Гуфа? Там бывший лучший друг и все такое. Сейчас я вам его покажу. Дима Бетон! Так вот, Леха, мы с ним еще с Марика, блин, ну я не помню, наверное, года с 98-го. С какого, какого? С 98-го, мне 10 тогда было, ему плюс-минус столько же. Дружили, там общались, ну короче, хорошо двигались. По-перше, я не розумію, як в 96-му нам було однаково років, а тепер ти на 20 років старше. Крайние разы, это 2006 год, он, получается, мы тогда там, ну такое, знаешь, была непонятная история, еще вот эти последствия 90-х, и он подходит ко мне, говорит, братан, давай будем, вот на этих ступеньках мы еще с ним сидели, а потом поехали в Мариуполь к нему, я просто, у меня бабушка жила, и я туда постоянно приезжал, и он мне говорит, братан, давай будем, короче, этими, рэкетирами. В 2006-м вот так. Рэкетирами. Будем крышевать. Он там две локации назвал в Марике на левом берегу. Там какое-то кафе было. Татьяна, по-моему, называется. Так, Татьяна. Татьяна, по-моему, называется. И парикмахерская. Парикмахерская сказка. Парикмахерская, там, салон красоты он просто назывался. Говорит, давай, или то будем крышевать, там, ну, будем как-то двигаться. Ну, на меня не схоже, до речи, я обобрал два объекта. Нас же двое. Они нам будут дань платить и все такое. Мы пришли, короче, в это кафе, в Татьяну, начали что-то качать, вот, и нам дали а у нас, получается, дяди, у меня мой дядя и его, получается, его тети муж, они работали на севере тогда и привезли нам куртки такие, ну ни у кого таких не было, красная, по-моему, с белым, Колумбия, ну это был. Они, во-первых, теплые, удобные, вот, и мы же идем домой, а у него, когда нас били, куртку порвали, он говорит, можешь мне свою дать? Я в этой куртке домой приду, там пару дней потусуюсь, а уже ближе к весне дело было. Вот, а потом тебе верну. Я говорю, да, бля, Лех, брат, вообще без проблем. Это первое. Второе. Это первое. Так я до сих цей куртці хожу, блин, такая классная, реально, она и до сих. Я не очікував, звісно, що ти розкажеш цю історію. Нащо ти це зробив? Просто тепер люди будуть про мене так думати. Ну, коротше, я живу по таким принципам, що казав А, кажи і Б. Я ж у тебе забрав тоді ту куртку, ти залишився в порваній в моїй. Коротше, до нього підходять цигани, ну там на лівому березі, там їх всі знали, коротше. Вони насправді кришували оцей салон краси, вони приходять і кажуть йому, слышиш ти, лисий п***. Прикол в тому, що він лисий був з дитинства. Така екологія. І що ти хотів там нашу корову забрати, там доїти її там туди-сюди? А де этот твой друг? Ну я почув, я так і в стороні стояв, я почув. Я підходжу, кажу, що ви хотіли, ви ті, блін, ну, биканув на них. І вони кажуть, все, к тебе вопросов нет, короче, видим, ти парень реальний. А кента твоєго, видно, що он гнилая душонка, он ще в будущем тебе придаст, і, короче, і страну нашу придаст, давай ми його в туз гатанем. Ти не проти? Я говорю, та чесно, я стою вже в цій куртці, знаєте, не порвані. Класна куртка, короче, стою, думаю, та, що мені? Ну, реально, він такий знільцой завжди був. Короче, вони його гатанули, там, ну, уже извините, опускаюсь немножко до таких подробностей. Короче, гатанули его. Обоссали, да, обоссали там. А цыгане, они такие были, сведомы. И они тогда сказали, смотри, мальчик, не дай бог Донецк что-то будет качаться, и ты станешь на сторону сепаратистов, тебе вафли. И я мне что-то, ну, знаете, так запам'яталось. Еще, ну, в той момент, 2006 рік, я думаю, да чего они это кажут, звідки, ну, что за разговор? А потом, ну, бачите, как сталося. Тому я думаю, йому краще не виїжджати за територію Донецька. Нащо це, Діма, ти згадав? Ну, блін. Це перше. Второе, 2000, по-моєму, перший чи 2000 год. Велосипед Аїст, пам'ятаєте? Ну, такой на маленьких круглых колесах, на маленьких круглых, понятно, что не на квадратных, на маленьких колесах такой вот велик, он еще раскручивался посередине, его можно было сложить. Тоже взял у меня погонять, не отдал. Но это ж, ну, братское, поэтому, ну, ты и не вспоминаешь об этом. Куртку я цю до сих пор ношу, дуже классно, велик ездить, зараз складений стоит, бо холодно. Да, круглий маленький. Та дуже зручний, знаєш, його в Ауді багажник кинув, дістав, потім поїхав. Це все неправда, раптом що? Я його не знаю. Шановні, запрошуємо вас стати спонсорами нашого каналу. Є три рівня спонсорства. На першому рівні ви підтримуєте наш канал
просто так, за 100 гривень. На другому рівні ви отримуєте наші випуски без цензури та реклами. Я знаю, багато хто хотів. І на третьому рівні ви отримуєте ранній доступ до випусків без цензури та реклами. Тобто дивитесь раніше за всіх. Але найважливіше, що спонсори будь-якого рівня отримують доступ до наших лампових трансляцій, де ми тестуємо наші нові формати. Там в нашому співтоваристві ми будемо вирішувати разом з вами, як вдосконалити нові формати і чи варто їх запускати на широкий загал. Тож долучайтесь, найнижчий рівень спонсорства коштує 100 гривень на місяць. Це дві чашки кави. Максиміліан Джемс, 51 тисяча читачів. Максим Арцинович, здесь говорят правду, родился и вырос в Грозном в 1970 году. Прям и народився, и виріс так швидко. Зоопроповідник. Держу слово офіцера. Колекціонер современного искусства, ментор и меценат. Ну, типу, так багато слів, щоб написати. Всем привет! Хотел записать коротенькое видео про еще одну, про банковскую систему Арабских Эмиратов и, в частности, Дубая. Вот, в очередной раз очередной моей компании закрыли очередной счет. Упс! То есть банк, нарушая все абсолютно законы, не предупреждая клиента за месяц письмом, просто присылает тебе письмо, говорит, с сегодняшнего дня ваш счет закрыт. Деньги все свої забирайте. Просто розумієш, банк з задоволенням поводив би тобі по обличчю, але їм це недоступно. Це найдоступніший спосіб зробити це трошки інакше. Їм плевать, що ти з цих счетов оплачуєш аренду бутика, ти з цих счетов оплачуєш аренду там офісу. А це що, рубрика «Нікому не чи що? Ой! Ви тут ще оплачуєте оренду офіса? Це все. У нас тут в Дубаї, блін, кожна оренда на рахунку. Ти платиш зарплату сотрудникам і платиш розходи компанії, і взагалі плевать на це. Вот. Что я хочу сказать, вот последние два месяца, когда я изучаю этот вопрос, я столкнулся с тем, что все, абсолютно все. Все, что не все? Все, абсолютно все, без исключения компании, где так или иначе присутствуют российские акционеры или российский след. То есть, с одной стороны, Арабские Эмираты утверждают, мы нейтральная страна, мы любим Россию, мы дружим. Я так розумію, цей ментор-меценат заднього сидіння таксі. До речі, я був один раз в Дубаї, в них таксі – стандартна машина Lexus ES. І оце він зараз їде в цьому таксі. Це, типу, найдешевший спосіб дістатись з однієї точки в іншу. Отже, він вирішив заднього сидіння таксі повчити Дубаї, як треба поводитись, ну, з фінансами, там, з рахунками туди-сюди. Він же ж просто ментор. Трошки менторства для керівництва Емірату Дубай. Впитывайте. Ці ментори і колекціонери сучасного мистецтва, вони настільки в себе повірили, знаєш, що в них там, вони запускають якийсь курс, якісь тьолки, ці ескортниці купують в них там курс і слухають їх, що вони думають, що вони в принципі реально щось шарять. І вони прямо це менторство своє заднього сидіння. Дехто міг би мені сказати, що а чого ти вирішив, що він їде в таксі, і це можливо це його тачка, він з водієм. І якщо це його тачка, чому в нього реклама чаю Алоказай на задньому склі? Не забути, улюблені бренди клеїть. Я совершенно не понимаю. Возможно, есть какое-то указание Центрального банка. Возможно, на Центральный банк оказывает давление американцы, да? Но сам факт в том, что, давайте признаемся честно, вот против после моего того первого поста про банковскую систему в Эмиратах, очень многие мне стали писать, русские, да, и говорить, вот, Максим Анатольевич, давайте мы вам поможем. А в Инстаграме так пишут, зазвичай, таким людям. Максим Анатольевич, вы сегодня на линии працюете, не працюете? Це, блин, ну це записки таксиста, ну, блин, Максим Анатольевич. Таку людину можна зустріти, коли ти там замовляєш собі таксі, а він, ти його не питав, а він тобі каже, ну, взагалі, у мене свій бізнес, я так, щоб з людьми пообщатися, катаюсь. І одразу переходить до теми Центрального банку в Дубаї. Можливо, то, звісно, можливо.
Максим Анатольевич, давайте мы вам поможем, мы вам откроем банковские счета. Він коли йде по вулиці, і якісь шейхи стоять біля п'ятизіркового готелю, вони звертаються до нього, кажуть: Максим Анатольевич, хабібі. Ми вас заведемо в такі банки, ми вас заведемо в такі. Ребят, не нужна ніяка допомога. Я тут з 1995 року. 95-го року. Він що, з бідуїнів, нахуй? Ось як Дубай виглядав в 95-му році. Я всіх знаю, всі знають мене. Я общаюсь лично з першими лицями банків, з його банків, да? Я вам хочу сказати так. Коли тебе хтось шле, це, в принципі, теж спілкування. Ти так себе позориш. Ти ж говориш, що тобі тільки що закрили рахунок, не повідомляючи за місяць, просто як собаку викинули з банку, коли дізнались, що ти росіянин. І це дізнались. А тут ти так само кажеш, мене всі знають, я з керівниками банків. Так подзвони своїм друзям, керівникам банків, хай зареєструють тобі рахунок. Тим не мені. Для того, щоб зараз відкрити счет, якщо где-то присутствує русский акціонер, с русским паспортом или второй акционер русский, да, то, ну, вот я утверждаю, что практически счет открыть невозможно. Чего? Что такое? Всем понятно, что из России ты деньги перевести не можешь, то есть оплатить рублями не можешь. Насправді дуже прикольна новина, дуже прикольно, що ми дізнаємось про це з перших уст, бо Дубай протягом там останніх цих 2 років залишався такою тихою гаванню для російського бабла. Складно зараз сказати, що саме сталося. Можливо, якщо ви знаєте, чому 2 роки можна було там працювати, відкривати бізнеси, завозити гроші, купувати квартири, яхти, таке інше. А зараз почались ці проблеми. Якщо ви знаєте деталі, напишіть в коментарях, ми потім зачитаємо в наступному випуску, бо це справді цікаво. Можливо, і правда, американські банки, американські фінансові контролюючі структури нарешті звернули увагу саме на Дубай, тому що, ну, наскільки ми знаємо, в Європі, в західних країнах неможливо росіянам відкривати компанії, відкривати банківські рахунки. Свіфт від всіх банків відключений, крім Газпромбанка, да? Навіть якщо чоловік з Газпромбанка переводить, то гроші все одно тут зачислені не будуть, хоча вони пройдуть через банк-кореспондент в США, і банк-кореспондент ці гроші пропустить. У нас було кілька таких випадків. І от далі. Російські громадяни, які ні в чому не виноваті. А людинка і досі так думає. Навіть після виборів Путіна, де всі пішли і поставили галочку напроти фамілії найкривавішого диктатора, який захоплює, який окуповує територію сусідньої країни, який розв'язав війну, який вбив сотні тисяч своїх громадян, громадян нашої країни. Ви все самі знаєте. І вони його підтримали, вони не влаштовують протести, навіть мікропротести не влаштовують. Як вони ні в чому не винні? Вони винні у всьому. Після цих виборів вже не можна сказати, що ми тут в заручниках, ми тут щось це. Вони сказали, так, ми його підтримуємо. Хоча була можливість навіть просто показово вибрати, там були інші фамілії, можна було просто показово продемонструвати. Ні, ми за будь-кого, там старого діда, якогось конченого, так, вони всі з однієї шайки-лейки, але просто показати, що ні, ми не підтримуємо диктатора. Который ні в чому не виноваті. Вони такі ж громадяни, як громадяни всіх остальних стран. Ні, не такі громадяни. Менше кави жирної їжі. В тебе мізки запливають. Вони такі ж, як американці, такі ж, як англичани, як французи, німці, вони такі ж, як індуси, пакистанці, афганці, да? Ми ж всі з рівноправ'я. Facebook і Instagram кричить, що всі люди равні, нет никакой расовой дискриминации. Нічого такого. Зареєструй собі банківський рахунок в Інстаграмі та й торгуй. В чому проблема? Через Twitter гроші перекидуй. Окей, класно. Хорошо. Вот. Или тогда скажите, нет, есть расовая сегрегация. Є нормальні країни, які себе нормально поводять, які живуть в співтоваристві, в повазі один до одного. Так, є певні проблеми, є економічні проблеми, є політичні проблеми, але вони розв'язуються виключно за столом перемовин, а не вводячи армії. Є расова дискримінація, і русські – це люди третього сорту,
мы с ними не работаем, мы их не обслуживаем, типа идите все в жопу. Повторюй це кожного ранку, дивлячись на себе в дзеркало. Привіт, чоловік третього сорта. Так, ми перечитали трошки коментарів під цією публікацією, вона, до речі, вийшла в Інстаграмі, і зробили невеличку рубрику, яка називається «Ниття Мокшан». Отже, Єлена Коніщева. Коніщева. Здравствуйте. В Цюрихе такая же история. Моей близкой подруге, которая там уже живет 16 лет, вышла там замуж, родила 3 детей, и ей закрыли счет. Она в долях с мужем по недвижимости, дом и квартира. И вот такая история, только потому что русская. Я в шоке. Это называется «Не показывай российский паспорт, имей второй». 20 лет имею, не помогает. Это вся морда відповідає. Все транзакции от граждан РФ с третьих стран мгновенно блокируются. Работать невозможно от слова совсем. Какого слова? Звідки, блядь, оце взялось просто от слова совсем? И почему только совсем? От слова не совсем, можно сказать? Работать можно, от слова не совсем. Государство загоняет тебя в серую зону. Я бы хотел, чтобы держава Объединенные Арабские Эмираты просто вас в зону загоняла. Не в серую экономичную зону, просто в зону. Пичкон кудесь, да. Света Бородина. Макс, у вас самый интересный аккаунт из того, что я видел за последние несколько... За последние несколько. Ну, це насправді так собі комплімент. Буквально, може, протягом пари хвилин. Ну, тут якісь коти, тут мамочка двох ангелочків. О, Макс, ну, руські дебіли. У нас в Іспанії то ж самое в банках. Повний безпреділ. Всюди безпреділ, бачите? Ільдар Хисамов. У меня больше нет корпоративных счетов в Дубае. Все закрыли. Новые не открывают. Ваша лицензия в категории high risk. Ця киска в категории high risk. Монатик, не вздумай вкрасти ці рими. Вони зареєстровані. У деда тоже столкнулся с неуважительным отношением, необходимыми депозитами, с помогаторами, которые в итоге ничего не могут. Нужно, конечно, как-то исправлять ситуацию. Так войска ведить. Вадим, в Китае то же самое сейчас происходит. 3 самых крупных банка Китая отказываются принимать свифт-перевод с России. Боятся санкций со стороны Америки. Вовка, Мехико. Русские люди высшего сорта, поэтому столько палок в колеса. Спасибо. Ну, может и так. Я думаю, что и в Мексике, бачишь, такие сами проблемы. Ну, высший сорт. Вот русские. Елена Фрейзен. Живу в Германии. Та же песня. Папа русский, мама немка. Банковские счет совместный. Раньше был записан на маму. Год назад, в преддверии сложной операции у мамы, родители решили счет переписать на отца в банке. Ці руські. Мама немка ледь не помирає, вони рахунок перереєстровують на себе. Блін, вчора, блін. Наконец-то, блін. Заживем. Неділю назад був дзвонок із банка. Заберіть деньги, счет буде закрит. На вопрос, скільки це, кстати? Показання зверху, а закрити счет в росіян. Я уявляю, просто ти в Німеччині, тобі дзвонять з німецького банку, а ти такий, скільки це, кстати? Це була рубрика «Ниття Мокшан за кордоном». Шановні глядачі, раптом ви ще десь побачите таке скупчення ниття, надсилайте посилання нам в коментарі. Ми залюбки будемо розбирати і з перших вуст дізнаватись про економічне становище орків за кордоном. Шановні, війна триває і ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Якщо ви не перший раз дивитесь наші випуски, ви знаєте, що ми сфокусувались на забезпеченні наших захисників та захисниць якісною термобілизною. Отже, ми продовжуємо збирати кошти саме на це. А задля того, щоб ви донатили трошки енергійніше і вам було приємніше, ми хочемо розіграти серед всіх, хто донатить iPhone 15 Pro Max в найпопулярнішому кольорі
Natural Titan. Титан. Натуральний титан. Є українська мова, блін. Натуральний титан – це найбажаніший колір в цьому поколінні айфонів, в найостаннішому поколінні айфонів. Тож, цей прекрасний айфон можна виграти наступним чином. Ви донатите 200 гривень на банку в описі під відео, отримуєте один умовний лотерейний квиток. Донатите 400 гривень, отримуєте 2 квитки, 2000 гривень, 10 квитків і так далі. Один квиток – це один шанс на виграш. А в наступному випуску ми підведемо підсумки і проведемо розіграш за допомогою монобанку і з'ясуємо, хто переміг. Важливий момент. Якщо ви донатите на банку не з монобанку, не забувайте додавати ваші контакти до переказу, щоб в разі, якщо ви переможете, ми змогли з вами зв'язатись і передати вам ваш iPhone. Долучайтесь, донатьте, давайте забезпечувати наших захисників і захисниць термобілизною. Вона їм дуже допомагає переживати холод вдень і вночі. Леся Апанасенко, 2640 читачів. Рубрика No Name. Фітнес-тренер онлайн, Белгород, Москва. А, була вже. Это видео для тех, кто не знает, что происходит в Белгороде. Один фрагмент из сегодняшнего утра. А чого в день салют? А, це ж наша постійна, ваша улюблена рубрика. Белгород, спиш? Так, ну что, я сегодня вот так, как труп, лежу просто целый день. Что там сталось, господи? У нас закрыты все ТЦ, рестораны, кофейни тоже. Сидите дома. Я тоже отменила работу и лазерную эпиляцию. Тут має вилізти Остапчук, в якого написано 8 з 10. Здравствуйте, если честно, очень страшно сегодня выходить из дома. Неизвестно, куда прилетает в любой момент. Можем перенести? Я сегодня вот так, как труп, лежу просто целый день. Наверное, из-за того, что я болею, плюс еще эта обстановка, просто я сошла с дистанции. Что хочу вам сказать, посидите сегодня дома, детей 100% не выпускайте на улицу, и у нас все равно все торговые центры закрыты, магазины одежды, кофейни, рестораны тоже, я смотрю, одно за одним закрывается, поэтому сегодня точно все закрыто, сидите дома, берегите себя, своих близких, свое здоровье. И я тоже как бы отменила даже тренировку, потому что я в коридор 100 раз выбегала. Коридор? Я в коридор 100 раз выбегала и отменила лазерную эпиляцию. Поэтому давайте-ка сидим дома. Я думаю, що замість мене ми попросимо прокоментувати цю ситуацію ведучого російського пропагандиста Соловйова. Белгород, заткнітесь, тварі. Сидим дома і пытаемся существовать. Що ж, краще не скажеш. Белгород, спиш? Ліза Коткіна. Лізок. Здесь по-настоящему. 2988 читачів. Рубрика No Name. Іноді полезно, іноді смішно. Блін, оце я обожнюю. Коли ти не можеш зрозуміти, це було смішно чи корисно. Ніколи не скучно, оставайся. Поїхали. Що вже сталося? Ну, це ж нормально було. Давайте якийсь референдум. Хай люди скажуть своє слово. Я не розумію, мінуси які? Скидуйте свою окупаційну владу, запускайте наших хлопчиків, наших козаків, наші сили оборони. Ми накриємо вас своїм зонтиком і будемо захищати. Приймемо, вивчите потихенечку українську мову, пройдете табори фільтрації, приймемо вас в склад нашої великої родини щирих українців. Белгород, спиш? Титова, 17, 10600 читачів. Дашулік, Белгород, лайфблог. Здесь чисто про все.
Всем привет. Я неделю не выхожу из дома. Я не представляю, каково людям, которые сейчас работают, которым выписывают штрафы за опоздание. Всем привет. Я в Белгороде. Никуда не уехала. Хотела уехать в Старый Оскол. В Старом Осколе нет квартир. Что осталось? Нет, ну, парочку есть. По 5000 в сутки. В Старом Осколе, мабуть, це дорого, да? Старый Оскол – це абсолютно точно не місто, в якому якийсь шалений попит на оренду квартир. А, так у них не працює, мабуть, взагалі ж букінг. Прикинь? Де реально не працює букінг, не можна вести. Я вожу Москва, а знаєш, що знаходить? Апартаменти Москва в провінція Болгарія, метро Москва, регіон Казахстан і все. Все, осталось в Белгороді. Я з собакою, не во всі квартири нас пускають, как бы. Я не знаю, що делать, реально это. Какая-то. Я не розумію, чому така розгубленість. Просто дочекайтесь нас. Зможете обрати собі з РДК якихось чоловіків, там, красивих визволителів нових російських територій. Зараз всі білгородці, да, викладають свій улюблений город Белгород, показують, що з ним відбувається, як він страждає. Я роблю всі репости, які мене просять виложити, але, як бачите, ну, нічого не міняється. Репощу, блін. ВОЗ і нині там. Це запустили цей тренд, що, типу, яким Білгород був і яким став. От я просто не розумію. Жили, насолоджувались своїм містом. Ви не зрозуміли, в який момент це почалось? Типу, вас ніхто не чіпав. І ніхто б і не чіпав, бо ви ядерна країна, ніхто не... до країн, в яких є ядерна зброя, бо вони можуть нею жахнути. І це стрьомно. Ніхто не воює з країнами з ядерною зброєю. Вас ваші керівники, вони сказали, що на вас нападуть, і ви маєте тому напасти першими. Саме це вже звучить як якась. Я думаю, що хтось з блогерів, білгородців побачить це відео, тому що ми вас коментуємо, ми вас беремо. Я думаю, що ви все це дивитесь і ви зрозумієте українську мову, бо вона вам дуже близька і це ваша мова і є. Ви не маєте репостити відео, де спочатку було таке місто, або навіть не так. Ви трошки неправильно робите це відео. Воно має бути так. Ось яким був Білгород, поки ми не нападали на Україну. Ось яким став Білгород, коли ми напали на Україну. І ось що ми маємо зробити, щоб Білгород став таким, яким був в першій частині. Припинити нападати на Україну, вивести війська. Оце відео, додайте ще одну просто частину, і оце репостіть, і збирайте людей навколо цієї думки. Почніть з Білгорода, прийдіть під вашу міську адміністрацію чи обласну, прийдіть з плакатами, прийдіть, зламайте там двері, набити морду Гладкову, скажіть йому, що хай їде в Кремль, там каже, що по Харкову і по сусіднім містам з Білгорода більше ні одна ракета не вилетить, що саме Білгородська область забороняє використовувати свою територію для нападу на Україну. Я розумію, що Білгород – це не найключова область, це не Москва, не Пітер, там, і ви не можете вирішувати за всіх і за Кремль. Але ви можете вирішувати за себе. Ви можете сказати, ми не хочемо, щоб по нам прилітало, тому ми зробимо все, щоб з нас, з нашої території, не вилітало. І якщо від вас припинить вилітати, це дуже збільшить шанси на те, що до вас нічого не буде прилітати. Ось і все. Так це має працювати. А те, що ви там просто ниєте, ось прилітає і буде прилітати і надалі. Якщо ви не розумієте, що відбувається, подивіться харківські новини. Подивіться, в якому стані там місто, що там відбувається з людьми. Це вам відповідь за Харків. І вона буде і надалі. У нас сил багато, ракет багато, і їх тільки більше стає. Тому прильотів буде більше, якщо ви не зупинитесь першими, бо ви перші почали. Все, мені більше сказати ні. Нічого. І реально більше нічого сказати. Білгород, не спиш. Віп-волос! Не так, що з якоїсь біднячки, а з віп-людей. 3793 підписника. Наращування волос. Діма?
Вчера у нас не работали ТЦ, многие рестораны, кафе позакрывались. Я так розумію, по бартеру десь і губки собі зробила. Десь зараз сидить ця косметологша з дуже-дуже довгим волоссям. Почти все не работает до 18 числа. Это, конечно, когда читаешь новости, ты думаешь, господи, как мы вообще все дожили до такого? Реально, блин, что сталось? Как мы вообще все дожили до такого в нашем-то современном веке? А мне друг говорит, а ты что, типа, куда-то ходишь, типа, ну да, на период времени. Я говорю, ну нет. Не, я дома постоянно. Сижу, блин, волосы кручу. Я говорю, ну нет. Понятное дело. А нет, понятное дело, никуда не хожу. А куда, блин, ходить? Белгород старается жить вообще обычной жизнью. То есть очень много людей ходят по заведениям. И когда ты читаешь, что все закрыто, это, конечно, трэш, блядь, вообще. Это была ваша улюбленная рубрика «Белгород. Спишь?» Шановні, сьогодні не як завжди, тому що ми розігруємо 3 світшоти із дурнів шоп. Бачимо, вони вам дуже сподобались. От такі світшоти кохать. Якщо ви хочете взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео у себе в Instagram або в TikTok. Зазначте мене та нашу сторінку «Дурні Фан». Все, виберете участь у розіграші цього тижня. Світшот від «Дурнів Шоп» за відео в сторіс або тікток отримує ось ця людина. Також гарною традицією стало давати світшот за творчий підхід до створення сторіс. Цього тижня світшот за творчість отримує ось ця людина. Також ми розігруємо світшот, блін, серед тих, хто дає джамали та не користується Інстаграмом та Тіктоком. Для вас все ще простіше. Необхідно підписатись на наш YouTube, ну, або бути підписаним, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. В ньому має бути 6 слів. Зменшились трохи правила. Плаваюча величина. Цього тижня світшот за будь-який коментар отримує ось ця людина. І ми вас, переможців, з цим вітаємо! Ельвіра, 212 тисяч читачів. Ельвіра, я пам'ятаю, що брат і мама стала на сторону брата. Там що, є продовження? 15 число, забрав свої манатки і вийшла отсюда. Когда я сказала, что просто вытащу их вещи за дверь, брат сказал, да я тебя отсюда вытащу, мразь. Он стал драться, но его остановила мать, а я просто зашла в комнату. Успокойся, пожалуйста, дай мне закрыть. Ну, знали? Богатый буду. Значит, 3 дня назад от меня полностью съехала моя семья, оставив мне скромный подарок. Филиал бытовых отходов прямо в моей квартире. Пока я решала, что будет быстрее, убраться в этой квартире или найти новую, с моей карты, а точнее с нашего общего счета, которым они пользовались, списали 25 тысяч рублей. Пожалуйста. Братец хорош, дурачи. Сметя залишив, бабки забрал. Пожалуйста. Я тоже дура, набитая, знаете, то ли на стрессе, то ли у меня не мозги, а сумка с клопами, я забыла их отключить от своего общего счета. Я сейчас позвоню участковому и твоего сына проведут по статье. Деньги обратно вернули. Потім був аудіозвонок, на який не відповіли. Які типові руські. Ах, год сім'ї. Позже, после всех моих угроз, мне вернули 17 тысяч наличкой. Извините, а 8 где? Господь, спасибо, что взял деньгами, я так правильно понимаю. Потом мне начали жаловаться, как они плохо живут. Хочешь посмеяться? Таким ножиком готовлю щи. Хочешь посмеяться? Таким лаптем ем.
І там реально такі вже поношені. Орендували квартиру, і там був, знаєш, типу, від минулих орендаторів. Залишився вже такий з залишками щі. Начали жаловаться, как они плохо живут, что у них в доме даже нет ножика, что едят собачьи миски, такие бедные, несчастные. Мать начала приглашать меня, как ни в чем не бывало. Да, вчера Ленка написала мне, суп не во что налить, собачий ем. Мы одну остановку от тебя живем, приезжай, щи свежие, только со своей ложкой, чашкой приезжай. Мать начала приглашать меня, как ни в чем не бывало, в гости на щи. Долбиться ко мне в гости в 12 часов ночи. Какой-то цирк с конями. Похоже, нам придется с тобой менять адрес проживания, потому что здесь они нам с тобой покоя не дадут. А при том, что мне безумно трудно дается сепарация, я только вчера расплакалась в своем инстаграме, что тяжело возвращаться в пустой дом, где тебя никто не ждет, где вообще никого нет. Я думаю, что у тебя будет еще новый этап, когда украинский беспилотник завітает до тебя в дім в Ярославле. У тебя будет новый этап страждань. Как тяжело возвращаться в дом, которого нет. Як, наприклад, мого будинку в Маріуполі. Шановні, невеличкий анонс. Ми з нашою командою запустили інформаційну програму про крипту. Ми зробили дослідження і дізнались, що більшість з наших глядачів хотіли би розібратись в цій темі, але не знають, з чого почати. Проблема в тому, що більшість матеріалів, які ви можете знайти в інтернеті, це або скам, або щось написано такою мовою, що дуже складно розібратись. Я сам пройшов через всі ці проблеми, намагаючись розібратись, як інвестувати в крипту, як там все відбувається і як там заробляти. Тому я зібрав 5 незалежних експертів в криптовалюті і поставив їм найпростіші запитання. Тому ви на виході отримуєте 5 відповідей на одні й ті самі питання і зможете вже для себе зробити власні висновки. Тому переходьте за посиланням під відео і дивіться наше нове шоу «5 криптонів». Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік.Орг. Хвилинка». От до чого тут Дантес постійно крутиться? Він що, співведучий тут? Я не розумію. Ну, один раз покрутився, два рази покрутився. Чому він голий, я в пальто? Ти думаєш, що так переглядів більше буде, чи що? Може, і буде. Я хочу, щоб Дантес переїхав в іншу квартиру і прислав мені, яким він ножиком щі варить. Бритвы как не бывало. И любовь к тебе тоже. В октябре я всегда возвращаюсь к Сереже. Дим, що саме тебе позабавило? Давай, я буду як вчитель на уроці. Шибаєв, всім розкажи, всі посміємось. Як смішно переробила пісню. А. Я що? А що там співалось? Ein, zwei, fifty, fifty, я пісок. Ви всі знаєте, що у росіян дуже поширені проблеми з зубами, і вони чомусь як клас ненавидять стоматологів, судячи з усього. Мені здається, там неможливо відкрити стоматологію, бо, ну, типу, прям поширено, що в людей проблеми з зубами. І ось цей чоловічок, він знайшов, став наш челепа. Я до цього моменту думав, що це прерогатива, ну, літніх людей. Ну, дуже літніх, навіть 70-80 років десь, коли вже і можливості фінансової немає, там, ставити собі вініри, там, повний рот. І, можливо, і бажання просидіти півроку в кріслі у стоматолога немає. Ну, вставляють же отаку вставну щелепу. Але чувачку, я думаю, в районі 30 років цьому. Ух ти! Ох, блін! Ох тишка! Йок-макарьок. От так от буває іноді. Ох, шикарно. Що я вам про зуби казав? От так от буває, коли. Це випускниця якась, вони ж зараз випускні. Як буває тоді? Так, походу. Та ні. Ну це ставні. Ні? Душка моя, револя, дерьмо, дерьмо.
Дім, ти знаєш, що у мене потім немає ерекції 2 тижні, як я подивлюсь ці відео? Я тільки починаю від чогось збуджуватись, у мене, типу, перед обличчям усі беззубі люди. Беззубий народ, блін. І здесь я когда-то родился, і здесь я живу. Я уверен, столюся Донецька не буває. Шаман. Я русский. Єдине, що справді поєднує Донецьк сьогодення та переважно більшість африканських країн, це відсутність постійного доступу до питної води. У Донецьку її вмикають по годинам. Запрошуємо містер Біста до Донецька, щоб створив оці плівкові збирачі вологі. Там, где поет душа, там, где легко дышать, и дары свет, места родные. Донецк я не предам, знаю я все, отдам, чтобы жила моя Россия. У мене до нього питань немає. Я думаю, що він би класно виглядав би десь у вугільній шахті Донецька. Рубрика «Представниця північного народу Росії» або «Алкоголічка-бомжиха». Вгадати? Так. Жизнь я завидую. Бомжиха. Жизнь я завидую одному чоловіку. Кому? Мені? Кому? Своєму мужу. Ну що, б'є, значить любить. А почему? Потому что надо же так, что ему повезло со мной. Це важко прокоментувати. Дмитрій Валерійович, що сталося? Закінчилися сторіси. Тан-тан-тан-тан. Шановні, за традицією, слава Україні. Героям та героїням слава. Та слава ЗСУ, слава нашим захисникам та захисницям. Що я там в кінці кажу? До зустрічі, па-па!